12 вересня 18 сучасних маршруток виїхали на вулиці Мукачева. Це громадський транспорт європейського зразка із системою електронного квитка, GPS-навігацією, пандусами, відеонаглядом тощо. Новий, зручний, гарний, проте незрозумілий у користуванні. Де купити одноразовий квиток, як поповнити електронний та що дає картка мукачівця при користуванні громадським транспортом? Такі питання із запуском нових автобусів виникають у пасажирів. Ну, кажучи, не в захваті. Не... Ефекта, як кажуть, такого не є від нових автобусів. По ідеї, треба буде купляти одноразові квитки. Не знаю, де. Казали, наприклад, що будуть на кінцевих зупинках, повідомлять пізніше. Ну, якщо сьогодні безкоштовно і завтра, то ще почекаємо. Ну, для туристів не знаю. Мені буде зручно. А туристам? Ну, це все справа часу. Я думаю, все владнається. Яка система буде, яка оплата? Чи то буде безплатно з тою карточкою, чи треба буде і гроші якісь платити, ми нічого не знаємо. Не поспішали допомагати пасажирам в освоєнні нових правил проїзду і обіцяні міським головою волонтери. Бо їх не було. Волонтери їздила? Не було. Трудно спасателей повірити, лиш стоїт тільки їх позвати. Друзі, не надо довго ждать. Чип-ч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 ип
те, що користування системою електронного квитка поки що не зрозуміли, є яскраве усвідомлення того, що за цим майбутнє і вчитися доведеться. Я сюди попав чи не сюди? Але альтернатива, що полягає у збереженні готівкового обігу, принаймні певний час мала б бути, оскільки інновації повинні запускатися поступово і, найголовніше, доступно. От якраз з поясненнями на необхідному етапі заздалегідь принаймні за місяць комунальні підприємства, що відповідають як за електронний квиток, так і за запуск нового транспорту, провалилися. На сьогоднішній день ми всі зрозуміли, що це буде розрахунки безготівкові через карточки або карточки Мукачівця. Карточки Мукачівця не кожен із мешканців має, тим більше пенсіонерів. Карточки, які дають право їздити в цих автобусах, на сьогоднішній день практично ніхто не знає, де будуть продаватися. Йдуть рекламні ролики через соцмережі, а не через пресу і не через мас-медіа. І це не єдині зауваження. Не менше питань виникає до роботи пандусів. На нещодавньому брифінгу увагу присвятили процедурі користування електронним квитком. А от як людям з обмеженими можливостями користуватися пандусами, хто їх розкладатиме і, відповідно, заноситиме в автобус – невідомо. У сусідньому Львові це обов'язки водія. Хоча чому він повинен залишати своє робоче місце і фактично відволікатися від своїх безпосередніх обов'язків – загадка. Не менша загадка, чим тепер мають займатися водії, яких фактично звільнили з їхніх маршрутів. Міська влада провела конкурс на визначення автобусних перевізників, і фактично більше 20 автобусів перевізники втратили і водії втратили місце роботи. Що буде подальша судьба їх, мені невідомо, але все ж таки владі треба було прислухатися і до перевізників, і до мешканців міста. Щодо перевезення громадським транспортом Мукачева пенсіонерів, які не мають картки Мукачівця або ж проживають у районах чи інших містах, то безкоштовно їздити громадським транспортом у Мукачеві вони не зможуть. Вважаю, що несправедливо. Чому? Ну так, я думаю, що пенсіонери у місто йдуть теж для якусь поліклініку відвідати. Вони працюють, приносять свою продукцію, нам допомагають. Я не розумію, в чому тут справа. Як ця бабка приїде, як то кажуть, дві картошини продати, аби мала на кусочок хліба. І як вона має доїхати? Вона що знає, має вона в автобус не годна залізти. От, а ще з тою сумкою їде, ну не знаю, дуже тяжко. То хай рішають вищестоящі організації. Я чую, що така ж проблема є у центральній, у нашій больниці така ж проблема є. Як би то треба порішати? Допустимо, я житель Мукачева, мені якось, ну жителі району то теж наші люди, так що ви розумієте правильно, так що
Тут якось треба консенсус, я думаю, можна знайти. Закон про автомобільний транспорт, стаття 39, для пільгового проїзду передбачає в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду електронний квиток та документи для пільгового проїзду. В Мукачеві прийнято рішення, яким в місті для пільговиків електронним квитком є і картка мукачівця з транспортним додатком. Нагадаю, згідно постанови Кабміну про безплатний проїзд пенсіонерів, на транспорті загального користування введений безплатний проїзд для пенсіонерів за віком на міському пасажирському транспорті загального користування, крім метрополітену і таксі та приміських маршрутах. Нагадаємо, лише за рік у Мукачеві виникло кілька конфліктних ситуацій, серед яких відмова у навчанні та виплаті стипендій студента ПТУ не мукачівцям. Не менш гучним був скандал, коли в Мукачівській ЦРЛ відмовили у лікуванні жителям району. Зараз так само ті пенсіонери, хто не має картки мукачівця, не зможуть користуватися безкоштовно громадським транспортом у Мукачеві. Ми повинні провести наше мероприятие так, щоб ніхто би нічого би не мог сказати. І поки мукачівці тестують новий транспорт, ми продовжуємо слідкувати за пристрастями, що вирують навколо їхньої купівлі. Нагадаємо, мукачівських чиновників звинуватили у розкраданні близько 5 мільйонів гривень. Місцеву владу ця інформація обурила. Більше. І на інтернет-видання, які поширили цю інформацію, подали в суд. Хоча не на всі, адже поширили понад 100 інтернет-ресурсів. Про позов з боку комунального підприємства ми дізналися із засобів масової інформації. Він дуже сильно дивує. Чому? Тому що інформацію Національної поліції України поширило понад 100 ресурсів. Згідно законодавства, згідно Цивільного кодексу України, частини 2 статті 302, засоби масової інформації, які поширюють інформацію офіційних джерел, вони мають вправі не перевіряти її. Відповідно, в даному випадку, я думаю, що даний судовий позов – це просто якась спроба міської влади тиснути на нас як засіб масової інформації. І в продовження теми. Дуже багато запитань виникає до ПП «Ольбія», від якого ММКП «Громадський транспорт Мукачева» за результатами тендеру замовило 20 автобусів. По-перше, у договорі не вказано, яку саме марку автобусів придбало місто, зазначили лише кількість. З таким самим успіхом можна було придбати й еталони чи якісь інші транспортні засоби. По-друге, автобуси і справді закуплені за завищеними цінами, кажуть економісти. Чомусь на ринку, авторинку України вартість цих автобусів складає від 1 400 000 до 1 700 000 за одну одиницю. Переможець заплатив за ці автобуси 2 221 000. Наприклад, на сайті dinatgroup.com.ua середня вартість автобуса до 2 мільйонів гривень. Якось не віриться, що за декілька тижнів ціна на них впала на 200-300 тисяч гривень. Логічно. Неправда ли? Якщо врахувати, що це кошти платників податків, які можна було використати на потреби міста, то постає питання, хто понесе відповідальність. Адже повернути кошти місту вже навряд чи вдасться.